Скажи мені, любов моя, любов моя, чи заслужив на тебе я? І перше місце було у Альона Альона та Джері Хейл, Тереза енд Марія. Дванадцята позиція – це Роберт Крістіан і Аліс Шука «The Day Before». Я по факту не завжди пам'ятаю, що було «The Day Before». Або іноді я можу відрізняти дні від того, чи я донатила, коли я донатила і на кого, і коли я писала хітову дюжину. А іноді я не пам'ятаю, який день тижня. Я думаю, що... в суботу або в неділю задонатили, щоб ще один маркер був. Ну і слухаємо 12-ту позицію у хітовій дюжині.